наша Айрочка, ми її з Бахмуту забрали. Це вона, наша красунечка. Господар 9-річної азіатської вівчарки евакуювався з Донецької області разом з хворим батьком, тож забрати тварину можливості не мав. Побачила допис, що залишився дідусь, якого хочуть евакуювати, і в нього на подвір'ї залишається старенька азіатка, яку вони дуже-дуже просять кудись забрати, щоб вона ж не загинула сама. Коли волонтерка поїхала в Краматорськ, аби вивезти тварин, виявилося, що Айра знаходиться у Бахмуті. В Бахмуті на той час якраз йшли бої, і нас туди просто б не пустили. Ми зв'язалися з господарем, спросили, що можливо зробити, як він, чи може він, чи не може вивезти звідти собаку. Тож господарю Айри вдалося вивезти її до Дніпра у комунальний притулок для тварин. А вже звідти її забрали у кропивницькі волонтери. Вона була дуже худа, і з господарем ми коли зв'язалися, він сказав, що так, останнім часом не вистачало харчів, не вистачало їжі взагалі для людей, не те, щоб для тварин. Коли її виводили з зооконтролю, я її назвала ім'я, і вона побігла до мене, тобто зовсім до незнайомої людини, наче вона мене все життя знає. У ветеринарно-волонтерському центрі БІМ собаку відгодували, і вона почала набирати масу. Сказала, я тут русські поправила, що да? А й руська. Крім Айри, зооволонтерам вдалося вивезти з небезпечних місць Донеччини 60 тварин. Серед них собаки, кішки і навіть два пацюки. Половині з них вже знайшли нових господарів. Одна собака навіть поїхала в Бориспіль, до неї приїхали люди, забрали її звідси. Ось у нас тут воно, ті, що наші завдіївки, наші друзі. Щоб утримувати десятки врятованих тварин, волонтери щодня потребують допомоги для купівлі корму чотирилапим. Підтримати притулок можна за реквізитами на екрані. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.